дитинстві я, як всі, мріяла про спорт. І він мені дуже подобався. Я хотіла бути чемпіоном і так далі. Але, звісно, в мене ніколи не вистачало сил, натхнення і системності для того, щоб ним займатися. І останній раз бігала я взагалі в школі. Але люди, які бігають по вулицях, ранками, там десь на Лазурному узбережжі, я завжди дивилася на них захоплено, думала, як це класно. І буквально мене вистачало рази на два, більше я ніколи не бігала. А почала я бігати з дуже банальної причини – від кохання, або через кохання. А в мене був молодий чоловік, наречений, який бігав. І ми жили в іншій країні, там було дуже гарно, тепло, в мене було багато вільного часу. І я теж захотіла бігати і почала бігати. Через деякий час ми розсталися, але бігати я продовжувала все одно. І тепер вже він не бігає, а їздить на велосипеді, а я бігаю, навіть скоро пробіжу свій перший марафон. Швидше за нього, а він, може, не пробіжить ніколи взагалі. А я бігаю, і біг – це залишилось те дуже позитивне, що він моє життя приніс. Я повернулася в Київ. Мені хотілося знайти тут людей, які бігають. І в інтернеті абсолютно випадково бачила, що якісь люди запрошують бігати разом. Я туди прийшла, і виявилося, що це біговий клуб. І це такий маленький осередок чогось дуже позитивного в Києві, такої в найкращому розумінні слова Європи, де всі дуже привітні, люб'язні, всі дуже-дуже класні. І поєднані спортом, бігом. І от півтора року ми вже бігаємо разом. Марафон – це 42 кілометри, 195 метрів. Зараз це дуже модно, всі почали бігати марафони, всі хочуть пробігти марафон, але це насправді дуже серйозна штука, до неї треба готуватися. І мова не йде про те, за скільки його пробігти, просто для того, щоб його пробігти, а не пройти, треба готуватися певний час, а 3 місяці готуватися досить інтенсивно. В цьому працюючи в УНІАН, так? І от зараз замість того, щоб сидіти в УНІАН і писати статтю, яку я обіцяла своєму головреду, пробач мене, будь ласка, я от прийшла на тренування і мушу зараз тут бігати. Я собі думала, що марафон в Парижі – це дуже романтично, класно, гарно. Я буду бігти там крізь Булонський ліс, отримувати задоволення, там всі будуть аплодувати, буде грати музика, все буде дуже весело. Насправді це, очевидно, буде дуже важко, тому що період підготовки, він якраз припадає на ці жахливі зимові місяці. Бігати немає де, або дуже холодно, або мокро, або вогко. І тренуватися дуже важко, і в думках, я думаю, не хочу Парижу, не хочу марафону, але, ну, звісно, я мушу, тому що я ж унянівець, не здаються. Ні, я мушу пробігти, тому мушу тренуватися. Але біг особливо, він привабливий тим, що він має певну, або дає тобі певну ілюзію якоїсь конкретності, визначеності, якої немає в нашій професії абсолютно. Ти написав статтю, комусь вона подобається, хтось скаже, що це нісенітниця. А в спорті, конкретно в легкій атлетиці, цього немає.
Є конкретна дистанція, є конкретний час, є фініш. Або ти прийшов першим, або другим, або ти впав взагалі. Нікого не цікавить чому, є тільки результат. Віктор Шлінчак – це досить відомий журналіст. Він дуже крутий бігун і легкоатлет насправді. Уявіть, це людина, яка бігла марафон, це 42 кілометри і 195 метрів. Він біг його за 2.30, навіть менше. Це фантастична швидкість. Серед журналістів є люди, які бігають, і біг дає, мені здається, їм деякі переваги. Вони дисципліновані, вони витривалі, вони вміють ставити мету і досягати. Тому, да, давайте, виходьте.